Цей блокпост юні ужгородці обладнали на в'їзд у місто буквально минулого тижня. На місці хлопці щодня працюють цілою командою, у кожного свої обов'язки. Хлопці зупиняють машини, там дівчата у нас рахують гроші, тут Артем допомагає повертати, ось таке. А я роздаю конфети, піднімаємо їм настрій. Ідеєю обладнати блокпост загорівся Денис. Його брат військовий. Хлопчик розповідає, бути осторонь подій, які нині відбуваються в державі, просто не зміг. Тож вирішив збирати кошти для ЗСУ саме на дорозі. Швидко сформував команду однодумців. Я дивився такі трогательні фотки, як воюють наші. Мені стало якось їх дуже жалко, і я вирішив допомогти їм. Ми змайстрували чудовий блокпост, і ми потім наші дівчата прекрасно намалювали плакат, і ми почали по чуть-чуть і заробляти гроші на ЗСУ. На дорозі хлопці працюють парами. Ми збираємо кошти на ЗСУ. Хочемо допомогти нашим воєнним. Слава Україні! А от основне завдання Дениса – рахувати гроші. Буквально з 4:30 до 5:30. Водії на юних інспекторів реагують по-різному. Хтось проїжджає, а хтось зупиняється і неодноразово. Мені не заважають. Вони роблять дуже хорошу справу. Я з ними згоден. Те, що вони роблять, це має дуже велике значення. Хлопці молодці. Ми вже третій раз так проїжджаємо. Поставлене перед собою завдання ці юні інспектори виконують вправно. Буквально за 3 дні зібрали більше 13 тисяч гривень. Хлопці довго думали, куди віддати кошти. Вирішили пожертвувати їх для покупки ось цього авто для військових. Це та, що ми купили, вона вже буде завтра їхати з нами на Миколаїв. На Запоріжжя. Це танк такий справжній. Андрій Любка – відомий український письменник, з часу війни волонтерить. Займається покупкою позашляховиків для ЗСУ. Зміг придбати вже понад 30 машин. Каже, особливо тішиться, коли до благодійності долучаються діти. І таких чимало. Діти, вони бачать приклади інших, і це їм подобається, це їх надихає. І, наприклад, є діти, які передають гроші, зібрані на своєму дні народження. Така була дівчинка з Мукачева, вона передала мені 3000 гривень, які зібрала на дні народження. Донька одного військового, Богдана Вовк, її батько служить у Збройних силах, вона збирала собі гроші на планшет, але вирішила, що планшет почекає, що є важливіші речі. Була ініціатива творчих волонтерів у Жордан, які проводять майстер-класи для дітей. Коли народ об'єднується, тоді і ситуація на фронті краща, і тоді є більше шансів врятувати життя наших вояків і пришвидшити перемогу. Впевнено можна сказати, що з такими дітьми Україна не пропаде. Самі ж діти щиро вірять у світлу і швидку перемогу. Всім людям сміливості, не боятися нічого. Ми переможемо в будь-якому випадку.